готуватися під час карантину, аби улюблені страви не перетворилися на зайві кілограми і проблеми зі здоров'ям. Не пропустіть поради від найкращих експертів програми. Як правильно скласти харчову тарілку під час карантину? Таким образом, ви себе обеспечите за прийом пищі поступлення всіх нужних нутрієнтів. Чи варто споживати фітонциди? Це цибуля, чесник, куркума, імбир, хрін. Таким чином ви будете покращувати свій імунітет. Від яких продуктів варто відмовитися, аби не набрати зайвих кілограмів? Киянка Віта, як і більшість свідомих громадян, дотримується домашнього режиму. На період карантину жінка обмежила себе у споживанні калорійної їжі, віддала перевагу більш легкому раціону. На завтрак я себе приготовила йогурт з 2 ложечками смеси сім'ян, яку я сама робила. Це чиа, льон, кунжут, тиквенні семечки і багато спецій. Куркума, імбірь, кориця. Ці спеції антиоксиданти, вони піднімають мій імунітет. І на закуску у мене один банан. Або я іноді беру одне яблуко. Я уменьшила калораж моєго питання, а фізичною активністю займаюся вдома. Це пілатес, це гімнастика, йога, це силові упражнення і, звісно ж, мій улюблений зумбофітнес. Из питания я себе оставила трехразовое питание, большое количество жидкости, вода, чай, много цитрусовых. А от тим, хто вирішив сісти на дієту на період карантину, дієтологи не радять цього робити. Адже такі обмеження можуть підірвати імунітет і зашкодять здоров'ю. Харчування повинно бути збалансованим по білкам, жирам і вуглеводам. Не потрібно зараз в період епідемії сидіти на низькокалорійних дієтах, тобто калораж раціону, яких менше 1200. Харчування повинно бути збалансоване і виходити десь 1500 кілокалорій за рахунок корисних кілокалорій. Тобто в раціоні повинні бути і білки, і жири, і вуглеводи, достатній кількості. Тож основа життєдіяльності на карантині – триразове повноцінне збалансоване харчування. А на додачу – горіхи та насіння, щоб краще працювалося. Які ми беремо жири? Жири ми беремо вершкове масло, топлене масло, оливкова олія, авокадо олія, яйця, жирні сорти риби. Жири необхідні для того, щоб наші слизові не пересихали, тому що оболонки кожної клітини складаються з жирів. І якщо мало жирів людина вживає, то що робить? Це слизові пересушуються, а це вхідне ворота для вірусів. Слизова носа, слизова ротової порожнини і коронавірусу, і сезонних вірусів, які зараз ходять також, тому що весна якраз період загострення вірусних хвороб. Залишаючись вдома, ми часто даємо волю своїм гастрономічним бажанням. Робити цього не варто. Пол тарелки обязательно наполняйте овощами в любом виде, тушеным, вареным, запеченным. Это могут быть супы, борщи. И вторую часть тарелки разделите на две четвертины. В одну наполните белково-жировыми продуктами. Это может быть яйцо, это может быть тушеный кусочек мяса, либо тушеный горох, запеченная рыба. И вторую четвертинку наполните крупами. Это может быть гречка, нешлифованный рис, это может быть плов с мясом. Таким образом, ви себе обеспечите за прийом пищі поступлення всіх нужних нутрієнтів. Не варто забувати про споживання білків, які так необхідні для синтезу антитіл. А ще на поміч прийдуть курячі бульйони, у яких велика кількість амінокислот, що мають противірусну активність. Білки в бобові, дуже гарне джерело білка в бобові, горох маш, нутква, соля, чечевиця. Бобові краще попередньо замочивши, молодий горошок можна не замочувати. Гриби, як джерело бета-глюкана для нашої мікрофлори. Крім жирів і білків, потрібні також вуглеводи. Акцент робити на тих вуглеводи, які містять велику кількість вітаміну С. Квашені продукти, квашені огірки, помідори, квашена капуста, сирі, тобто капусту можна їсти в сирому вигляді, зелень, мікрозелень. Можна вирощувати в себе на підвіконнику чесник і цибулю, це додаткове джерело фітонцидів ще, і робити з ними салати. А от риба має бути в раціоні хоча б двічі на тиждень, каже дієтолог.
риба, біла риба, жирні сорти риби, скумбрію, селедець, мальчас, печінка тріски як джерело і легкодоступного білка, і омега-3 жирних кислот. Корисні білки – це також птиця, червоне м'ясо. Червоне м'ясо бажано, звичайно, не кожного дня. Тут залежить від віку, молоде м'ясо дітям, тобто телятина, доросле м'ясо дорослим, тобто дорослим краще таке зріле м'ясо типу говядини. Задля додаткового захисту організму в період епідемії до основного раціону варто включити рослини, які містять фітонциди. Вони допоможуть подолати шкідливі бактерії і зміцнять імунітет. Це цибуля, чесник, куркума, імбир, хрін. А ще фахівці радять дотримуватися повноцінного режиму відпочинку. Лягати спати до 23.00, тому що якщо ви лягаєте пізно спати, після 23.00 знижується активність імунної системи і ризик захворіти набагато більший. У італійців, які на цей час перебувають на жорсткому карантині, переважають у раціоні овочі та фрукти. А гарний настрій під час приготування їжі допомагає знімати стрес. Міністерство здоров'я Італії радить під час карантину дотримуватися середземноморської дієти. Вона передбачає велику кількість овочів і фруктів, звичайно, макарони, без цього в Італії ніяк, м'ясо і бобові. А також у ній дуже мало солодощів. Я купую завжди велику кількість овочів і фруктів. Це продукти, за якими я найчастіше виходжу із дому, тому що в той час, коли крупи, ви можете зберігати на полиці, овочі і фрукти не так легко зберігати. Також в Італії радять перетворити приготування їжі на свою рідну гру. Наприклад, ви можете разом із дітьми обрати те, що ви хочете приготувати на обід та вечерю, а потім разом приготувати їжу для всієї сім'ї. А от пані Ольга хоч і не дотримується середземноморської дієти, але до свого харчового кошика обов'язково покладе свіжі овочі та фрукти. Стараємося їсти і вітаміни, фрукти, овочі. Ківі купили, по дві ківінки кожен день з'їдаємо, тому що там суточний запас вітаміну це п'ємо, підкислену воду з лимоном. Як би собі не відказуємо на рахунок вітамінів. Раніше ми могли більше дозволити собі виходити і кожен раз свіже купляти, то зараз стараємося раз в три дні піти і купити якби запас продуктів на три дні. Але перенасичувати організм вітамінами теж не варто, особливо солодкими фруктами. Такі благі наміри можуть дати зворотній ефект. Об'єм овочів довжний за день. Для взрослого чоловіка, пожилого і категорії взрослого количество овощей за день – это 500 грамм. То есть с каждым приемом пищи мы должны съедать по 150-200 грамм, добирая за день свою норму. И не больше двух фруктов, желательно не сильно обильно сладких фруктов. Таким образом, мы не будем добавлять себе в еды чрезмерно большое количество фруктозы. А від чого точно треба відмовитися? Так це від сосисок, ковбас та інших напівфабрикатів. Особливо тривалого зберігання. Бо консерванти і барвники у їхньому складі знищують корисну мікрофлору та підривають імунну систему. Обмежити необхідно і споживання хлібобулочних виробів та солодощів, які містять значну кількість вуглеводів. Для детей очень важной особенностью является то, что так как дети находятся дома в изоляции, им часто бывает некуда деть свою энергию и неоткуда получить дополнительное удовольствие, дети пытаются компенсировать это избытком рафинированных углеводов, сладкими конфетами, пирожными, выпечкой домашних, которые обеспечивают их этим. Поэтому для детей все-таки обеспечить 3-5-разовое питание – это обязательно в зависимости от возраста. Если добавлять им какое-то уже ограниченное количество сладкого, то первое – это, конечно, должно быть ограниченное, и второе – прием пищи, либо же перекус не должен быть чисто сладкой за счет сладкой еды. Потому что такие избыточно сладкие перекусы, они дают детям еще большую углеводную жажду, желание есть дополнительно сладкое. А после поступления огромного количества сладостей появляется екстра большой избыток енергії. В умовах карантину дієтологи рекомендують згадати про запаси з морозильної камери, а ще радять більше споживати заморожених ягід.
Ці рекомендації особливо стосуються людей у віці, адже у ягодах міститься значна кількість вітамінів, які так необхідні для підтримки організму в кризовий час. Порада для всіх: ограничить до 3 прийомів пищі без перекусів, які нам дають лишній калораж. Обязательно раз или два раза в неделю вести более ранние ужины в 5-6 вечера и прекращать на этом прием пищи за день. Не просматривать сериалы, телевизор во время поглощения еды и не работать во время прийомів пищі. Правильний питний режим не менш 1,5 літра води на день посприяє гарному самопочуттю і працездатності. А на додачу обов'язкові фізичні навантаження, які радить робити фітнес-тренер Юлія. Займатися в день як мінімум 20 хвилин. Это можно делать легкие приседания, это можно делать планочку, это можно делать выпады. Если у вас домашняя есть фитнес-резинка, это вообще очень классно, можно сказать, тренажер на все группы мышц. С ними очень классно заниматься, так как за счет сопротивления мышцы очень классно включаются, прорабатываются. И вы потихонечку будете держать себя в форме. Если у вас в течение дня энергия падает, вот как раз в эти моменты желательно протренироваться. И классное будет и самочувствие, и настроение. Споживайте лише корисні продукти і не забувайте про фізичні навантаження. З вами була програма «Якісне життя». Здоров'я вам та вашим близьким!